центру. Ми продовжуємо нашу постійну рубрику, де спілкуємося з головами та представниками осередків Пласту в Київській області. Сьогодні до нас завітав Богуслав. Розкажіть трішечки про себе, кілька слів і яке ваше відношення до Пласту. Доброго дня, звати мене Микола, я гуртковий крижаник вовків. В Пласті я не так давно, 2 роки. Відношення позитивне, тому що я пластую, мені це подобається. Супер. Як ви потрапили до Пласту? Як ви дізналися? Бо я скажу відверто, я коли навчалася, я б, мабуть, якби знала про Пласт, я б хотіла стати ще й новачкою, можливо, пташатку навіть хотіла, якби знала. Але, на жаль, я дізналася вже в дорослому віці тільки про Пласт. Про Пласт я знав давно, тому що я читав літературу україномовну, яка була доступна в бібліотеці, в школі, і вивчали ми його також на уроках історії. Але якось до самого Пласту я не долучався. Коли захотів, я жив ще в Миколаївській області, і тоді шукав осередка, там не було. І коли я звернувся, хотів вступити, мені сказали, що такого там не буде, і найближчі роки не буде розвитку в тому напрямку. Якщо хочеш, то зроби сам. Я дещо попробував там вивчити, літератури не було, нічого не було в такому плані. Це був ще десь 2012 рік. Потім я пішов на навчання, переїхав після навчання жити в Київську область, і вже тут я влаштувався вже на роботу, собі осів, то потім вже повернувся до цього питання, і вже потім, коли я звернувся другого разу, то вже був і сайт, вже була певна кількість інформації, було куди звернутися, була вже методична література певна, то вже геть зовсім по-іншому можна було це все зробити. І потім я вже звернувся через Plastor.ua, там була кнопочка долучитися, я долучився, зі мною зв'язався менеджер Ксенія Дремлюженко, і ми з нею вже потім почали будувати наш маленький осередок по Славі. Окей, які перші кроки ви почали робити, щоб утворити в себе осередок, гурток? Ви написали на сайт, далі? Так. Я написав на сайт, зі мною зв'язався менеджер, ми домовилися з нею зустрітися, і там пройшов певний період часу, ми з нею розпілкувалися, вона мені розказала, що треба пройти навчання там онлайн, потім я дала мені книгу, яку прочитати, «Життя в Пласті», і потім я вже визначили ми там дату, коли буде КВДЧ, кваліфікація дійсного членства, і потім я приїхав сюди в Пластовий вишкільний центр, пройшов навчання, і потім вже почав збирати собі дітей, робив оголошення, вони не працювали, ходив по школі, на мене дивилися директора, казали, ми подумаємо, але якось не було довіри до директора, Багато просто хто не знає, що таке Пласт, це якось перестороги якісь. Потім я вирішив скористатися іншим шляхом, я до батьків, яких я знаю, що є діти 11-річного віку, я звернувся, і потім одна з мам мені, скажімо так, організувала 11 дітей, які прийшли, ми з ними зустрілися, і після того потихеньку певні діти відсіювалися, певні лишалися, і так у нас лишилося 4, які ходять зараз. Супер. Як ви вважаєте, чи має вплив сам Пласт, національна скаутська організація, коли вона починає зароджуватися в громаді? Чи якось це вплинуло на громаду, можливо, на інші громади? Чи є якась взагалі, поштовх? Багато хто каже, що якось, наче щось таке зароджується і поки що ніхто не знає, що. Пласт матиме свій вплив, але треба, щоб цей осередок мав певну вже історію, або був певний час, мабуть, років 2-3, наприклад, якщо дивитися по Ірпені, то в них вже пластовий осередок впливає на саму громаду. Так. Да? В нас ще поки не впливає, ми поки ще маленькі, ми вчимося. Але, наприклад, нас вже запросили приєднатися до створення молодіжної студентської ради.
О, круто. Вже... В Богуславі. Да. Буде створена в Богуславі молодіжна рада. Супер! І... Я ж просто голова обласної молодіжної ради. Да, і нас запросили залучитися до цього процесу. Класно, тоді вітаю. З ким ще співпрацюєте? Я думаю, що співпраця у вас точно є, як мінімум з пластом шкільним центром. Да. Але ж з ким ще можливо співпрацювати? Співпрацюємо, у нас з'явився новий директор музею в Богуславі. Він проукраїнський і... Це такий музей, який можна вниз там спускатися? Так, да, так. Да. У нас там 4 музеї, вони входять. Музейний комплекс, можна сказати. Ну і директор музею нам активно допомагає. Я його племінників також долучив до пласту, але вони тут ходять в бучі пласт. Ого, як це також? Ну, такі схеми. Почали спілкуватися ти. Та й, в принципі, співпрацюємо з лісгоспом, нам деякі лісничі, там, ми їх залучаємо там, до своїх заходів, і вони нам розповідають про ліс, як за ним доглядати там, і так далі. Єгерська служба, така співпраця. Ну, це дуже класна співпраця, я вам скажу. Особливо, якщо говорити, що ви практично стартуєте, ви тільки починаєте включатися, мені здається, через рік-два у вас буде такий список партнерів і ще такий самий список потенційних партнерів. Це 100%. Які проекти реалізовували? Можливо, до чогось долучалися? Щось найбільш сподобалося, прям такі вау? Ну, долучалися ми до організації краєвого табору. Долучалися ми до, наприклад, вчора ми їздили на всеукраїнську акцію вшанування боїв під Крутами. Поки що хлопці меншого віку, то вони як організатори ще не виступають, але дещо допомагають там. В принципі, таких акцій ще в місті не проводили. Плануємо ярмарку зробити. Думаємо на день BP зробити першу ярмарку як презентацію в місті. Клас, це буде класна піар-кампанія для саме вашого середку. Ну так ми це її запланували. 100%. Що особисто вас мотивує бути членом пласту? От що, сьогодні неділя, ви б сиділи вдома з жінкою, з дитиною, не знаю, дивилися фільми. Але ви сьогодні в пластовому шкільному центрі? Ну, мотивація – то це мій насамперед розвиток. І я знаходжу собі якби корисний час, щоб проводити його з користю. Не лише там вдома сидіти на дивані, да, але я можу подорожувати. Маю гарний колектив, в принципі. Маю курінь, з яким спілкуюся. Ну, я б так би з цими людьми ніколи, мабуть, не познайомився. Бо, можливо, познайомився, ну, але не з усіма. А так в мене є великий курінь, з яким я можу поспілкуватися на різні теми. Ну, і так само вони запрошують на різні подорожі. Можна поїхати з куренем в подорож. Можна, наприклад, якщо раніше я шукав собі компанію сходити в гори, в мене не було її. Зараз тільки там напиши і купа людей вже, які готові піти з тобою в гори. Да. Якщо говорити про, можливо, когось ви вважаєте якимось таким показником, приклад брати, чи є у вас? Ну, приклад до середку, я був в Івано-Франківську, бачив, як працює їхній осередок, і вони класні. Ну, вже, мабуть, дуже великий такий них досвід. Великий досвід, да. В них є там пластова домівка. Як приклад, я беру їхні. А де ви займаєтеся? Ми займаємося на ветеринарній клініці. Після того, як вона зачиняється, ми там, в нас є місце, де ми проводимо свої сходини. Це супер, тому що я скажу відверто, я коли утворювала громадську організацію, вони мене на квартирі відправили. Тому це супер, насправді, це окей. А якщо говорити про проблематику, з чим, можливо, ви зіштовхнулися вже, і що ви розумієте, що буде така проблема? Багато хто каже, от саме, що проблематикою є домівка, що немає де займатися. І хотілося б якесь мати своє приміщення, багато осередків лобіюють це питання, адвокатують. Яка проблематика у вас? Хочете, можливо, виховників понабирати? Немає там, чи от з піарною, можливо, частиною є проблематика? Розкажіть. Ну, мабуть, проблематики немає, да? Не бачу проблем ні в чому.
Тут, якщо людина хоче щось зробити, вона доб'ється, так? Просто на все потрібен час. Якщо є питання, його треба просто вивчити, звернутися. Наприклад, я думаю, якщо за домівку, то можна просто звернутися до міської ради. Зараз дуже багато навчальних закладів, які зачиняються, так? І міська рада навіть там має в будинках культури, які зачинені, там, чи садочки, або навчально-виховні комплекси, які зараз зачиняють і укрупнюють їх. І дуже багато вільних таких площ, їх можна взяти і використати. Але треба цю площу потім опалювати, комунальні і так далі, заходи. Тобто, тут дуже треба шукати тоді джерело фінансування. Тобто, якщо шукати джерело фінансування, тоді треба створювати вже юридичну організацію, і це вже збільшує штат. Треба штат тоді працівників. Тобто тут все буде закручено. Так що, ну, це не так, як проблема, але ну, на це треба люди, так. Скоріше всього, що потрібні дорослі виховники, дорослі пластуни, які будуть цим займатися. Бо якщо один, то гурток можна вести без проблем, але якщо якісь збільшуватися в плані масштабувати станицю, то треба, щоб були дорослі виховники. Скажу вам відверто, моє відношення до Богуславу максимально позитивне, тому що я була студенткою Богуславського модерного коледжу. Не знаю, як він зараз називається, так і називається. Я була студенткою, і я максимально люблю Богуслав, але мені хотілося б почути від вас, можливо, три слова, три якісь фрази, як би ви описали свій осередок? Три якихось особливих таких штук. Ну, особливих таких немає, мабуть. Трьома словами, ну, у нас дружній, маленький, скажімо, морожений колектив, так? Чого морожений? Бо ну, хлопці постійно, як якусь треба десь на вилазку чи ще щось, то не хоче, але потім, як уже йдуть на саму там мандрівку чи ще щось, то потім повертаються вже з позитивними емоціями. Але десь їх, ну, скажімо так, зацікавити, витягнути, то дуже важко. І хлопці думають, що це буде щось таке важке, що наче з них там буде хтось здіватися, я не знаю. Тобто в них такий якийсь, так, мабуть, вийшло із-за того, що хлопці перші свої мандрівки серйозні, то потрапляли просто на весняний рейд. І вони подумали, що це всі пластові заходи проходять так, і вони після того думають. А наступним заходом в них була якраз краєвий табір, окружний. І вони там 14 днів жили в лісі. І вони теж подумали, що кажуть, ми більше не хочемо нікуди їздити, можна ми будемо ходити тільки на сходини. Справді для мене теж найскладніша частина – це табір, бо я дуже така дитина асфальту, але... Ну, але на цьому свій кайф. Потім вони, да, як вже на сходинах сидять, а може ми десь підемо, а може ми вже пробують, розрухаються. Супер! Я вам бажаю, щоб ваш осередок тільки розширювався, щоб всі плани, які у вас є, а вони точно є, вони збувалися, і вам не втрачати свою, знаєте, таку внутрішню мотивацію і ваше ставлення до проблем. Бо я, чесно кажучи, дуже рідко зустрічаю таких людей, які кажуть, та проблеми можна вирішити, це не проблема. Тому я вас дуже вам дякую, сподіваюся, що, можливо, спільні якісь проєкти будемо реалізовувати.